Є у вас якісь експектейшени від цього тренінгу? Може, ви щось хотіли дізнатися, чи от Мені більш цікавий практичний аспект, бо в теорії я бачу вже, що це таке, але ну, хочеться почути вживий досвід. Окей. Ну добре, я так розумію, що менеджерів тут нема, так? Нічого я так запитую, тому що в мене є дві презентації. Одна презентація більше, скажімо так, для менеджерів, там, де є багато всяких менеджерських штук, і друга презентація, вона більше, так скажемо, сфокусована для команди, для роботи, ну, власне кажучи, девелопери, QC, ну, ті люди, які девелопують продукт. Второй вариант. Второй варіант, отлично. Добре, тоді я вибираю цю презентацію, я десь так відчував, що мені треба буде її брати. От. Чи видно мій екран, чи я нічого зараз не цей ж не презентую? Ще поки ні. Окей. Зараз видно? Да, есть. Окей. Я бы хотел попросить вас, что если возникает какой-то вопрос, то сразу останавливайте меня и пингайте, говорите, что это непонятно, чтобы мы тут остановились, потому что у нас тут, на самом деле вместе со мной три человека, и я думаю, что мы сможем пройтись полностью по всем местам, которые вам будут интересны. Окей? Окей. Погнали. Хорошо. Вот. Я предлагаю вот такую вот адженду, чтобы вначале узнать, что за зверь такой канбан, что такое канбан-борда, какая разница на самом деле между канбаном и скрамом, и сильные и слабые стороны канбана. И также будет несколько слов насчет agile технологий в проектах поддержки. Окей. Так, все, повертаюсь на украинскую мову. Что ж такое цей канбан? Ну, давайте так. Як ви думаєте, що таке канбан? В принципі, що завгодно. Дивіться, я трошки більше вже, ніж 3,5 роки працюю в серві. Як я вже сказав, що я люблю цей канбан, він мені дуже подобається, але насправді до сьогоднішнього моменту я не знаю чіткого визначення, що воно за звір таке. Тому я думаю, що тут поки що немає якоїсь правильної і неправильної відповіді, що таке канбан. Просто от на вашу думку, що воно таке? Я, насколько правильно понимаю, некий процесс планирования ежедневной работы, некого планирования будущих задач, постоянное, ну, как бы держание руки на пульсе с проблемами, там, какими-то стоперами, ну, как-то так. Окей. Ну, дивіться, я понаходив різні дефінішені. На Вікіпедії знайшов, що це от система планування, якраз то, що тільки що було сказано. Друге знайшов, що це метод, just-in-time метод для того, щоб контролювати і так далі. І третє, отаке от здоровенне ще один дефінішен, там багато чого написано великими буквами. Ну, але що я хотів би сказати, що дефінішенів багато, нам треба знайти щось таке, що в них є спільне. І то спільне, що я знайшов, це оцей от just in time. Тобто, яке б у нас не було визначення, що таке канбан, в ньому обов'язково повинен бути оцей от just in time. Тому на поточному етапі я думаю, що канбан це щось таке, що вміє робити just in time. І в принципі, я думаю, що для початку цього більше, ніж достатньо. Ми знаємо, що це якась штука, яка вміє все робити вчасно. Супер. От. Тепер на рахунок того, які в нас є правила в канбані. Канбан, я все-таки буду його інколи називати методом. Метод канбану має під собою те, що ми маємо знати аж цілих три правила і вміти ними користуватися. Перше правило називається «Візуалізуй всю роботу». Чого так? Тому що, дивіться, у нас є «кан» і є «бан». Це два японських таких слова, якщо перше переводиться як «візуалізувати», друге – «на дошці». Тобто ми беремо всю роботу, яку ми робимо, і маємо її всю візуалізувати на дошці.
От. Друге правило говорить про те, що нам потрібно мати VIP-ліміти. VIP-ліміти переводиться як work in progress ліміти для кожної стадії розробки. І третій кусочок, третє правило – це кожен раз аналізувати і знаходити можливості, як можна мінімізувати lead time. Lead time – це час від моменту зародження якоїсь задачі, тоді, коли там, я не знаю, клієнт прийшов, придумав, що йому там треба зробити додаткову табу, і до часу, коли ця додаткова таба з'явилася у end-юзерів. Тобто сюди включається все. Сюди не включається тільки development, сюди включається абсолютно весь здоровенний процес з пріоритизацією, з тим, що він там буде десь відкладатися, десь там переноситися і так далі. От. Ну, власне, таких от три правила, і більше правил в Kanban нема. Далі роби, що хочеш. Треба візуалізувати, треба, щоб були VIP-ліміти, і треба думати, як зменшити оцей от lead time. І по можливості його зменшувати. Власне, таких от три правила, і все буде just in time. Тепер на рахунок того, чи це молодий метод, чи це не молодий метод. Дивіться, я цю презентажку колись дуже давно, років два назад, презентував на QA Community Дніпр. І тоді я написав, що він використовується з 1953 року. Ну, насправді, з 1953 року він використовується офіційно в компанії Toyota. Тобто компанія Toyota почала використовувати цю штуку для того, щоб здешевити своє виробництво, для того, щоб виграти конкурентну боротьбу з тим самими детройтськими автозаводами. І вона використовувала цей канбан з 53-го року. Але перші, скажімо так, признаки того, що його почали формалізувати, почалися ще десь в 40-му році, а ще до того його почали використовувати супермаркети, тому що по великому рахунку тут система, три нещасних правила, яких треба дотримуватися, і все буде хорошо, тому чим простіше, тим більше людей її використовують. Чим більш вона простіша, тим більш вона інтуїтивніша, і тим більша ймовірність того, що хтось її в тому чи іншому варіанті використовував раніше. От. Тепер ми доходимо до такого цікавого моменту, який називається якість, який називається контроль. Як ви думаєте, чого в цього менеджера отака от цікаве, скажімо так, лице? Потому что визуально выглядит как хаос. Ну, так. С одного боку, так, это выглядит как хаос. Соответственно, это страшный сон менеджера. Є таке. Насправді, в мене був такий невеличкий досвід працювати таким в ролі менеджера на команді, де був Kanban, і в мене перший місяць таке саме було це. От. І, в принципі, дивіться, яка штука. Тобто, в нас є три нещасних правила, і жодне з тих правил не розказує, як контролювати. Перше правило каже, все повинно бути візуалізовано, друге правило каже, треба встановити якісь странні VIP-ліміти, work in progress ліміт для кожної фази девелопменту. І третє правило каже, що треба якимось чином зменшити lead time. Ну, якимось чином це, звісно, окей, як його контролювати? Як ми можемо там щось сказати клієнту, коли що буде готово, коли там що не буде готово, чим займається там девелопер, там, я не знаю, фронтендщик, чим займається бекендщик, може там кінці десь гуляє, Бог його знає. І все, менеджер втрачає якби контакт, він не може контролювати всіх людей, не може контролювати повне завантаження чи неповне завантаження кожного конкретного, скажімо так, людини. І це от вводить от таку от систему, не те, що систему, таку реакцію паніки, тому що, ну йолки, що робити? От, хитрість заключається в тому, що контролювати людей не треба. Тому що якщо люди хочуть працювати, то вони працюють при будь-якій технології. Якщо люди не хочуть працювати, то вони будуть філонити так само при будь-якій технології. І все. От така от проста штука, але до неї дуже тяжко, скажімо так, з нею дуже тяжко змиритися. От. На рахунок якості, тому що Kanban, ну, поки що, я знаю, це єдина така, єдиний метод, який дає найвищу якість.
Якість, використовуючи канбан, буде вища, ніж при ватерфолі, буде вища, ніж при скрамі, при XP, при різних там інших, скажімо так, методологіях software девелопменту, в зв'язку з тим, що тут немає якихось жорстких лімітів, скільки повинно витрачатися часу на задачу. Тобто, якщо нам для того, щоб досягнути якоїсь якості, треба витратити на цю задачу більше часу, окей, цей час буде просто витрачений, і все. І ніхто не буде девелоперів QC гнати в шию і казати, що нам щось треба зробити додатково. Треба на це більше часу контриб'ютнути, на це більше часу виділяється. Не те, що виділяється. Грубо кажучи, девелопер бере задачу, починає з нею працювати. Якщо стільки йому часу туди треба, стільки він часу на неї витрачає. Ось така штука. От. Крім того, в нас є велика колонка, яка називається Just in Time. У нас є велика колонка, яка називається High Quality, у нас є велика колонка, яка називається JDOC. Just in Time говорить про те, що в нас вся команда буде працювати не над тим, щоб виконати свою частинку задачі, а над тим, щоб виконати всю задачу. Пам'ятаєте, на самому початку говорив, що найважливіше в канбані, це одне із трьох правил канбану, це то, що зменшити лід тайм. Час, який потрібен задачці від моменту її появи до моменту її того, як вона, скажімо так, появиться у енд-юзера. Тому, знаючи ці всі штуковини, і знаючи, що власне скільки задач виконає девелопер і скільки задач вийде, скажімо, до end-юзера, це різні речі, дались такі от обмеження, які називаються, що нам потрібно робити тільки то, що потрібно робити. Тобто ми вибираємо якісь окремі задачі, які точно треба, щоб вони були зроблені, і ми тільки їх робимо. І ми робимо тільки, скажімо так, визначену кількість цих задач. Тут уже включається Work in Progress Limit, про який я трошки пізніше розкажу, як він працює. Але якщо так згрубшого сказати і коротко, то ми не зможемо працювати, скажімо так, безкінечно над development тасками, якщо всі таски не закриваються. Ми потрібні, ну, скажімо так, таски будуть робитися тільки ті, що потрібні в тому, що потрібно місці і коли вони потрібні. І враховуючи ці всі штуковини, буде досягатися ефект економії часу і буде досягатися ефект високої якості. Чого висока якість? Тому що, ну окей, ми беремо ті задачі, які потрібні, добре. Ми беремо ту кількість задач, яка потрібна, добре. Ми беремо і працюємо тільки там, де це потрібно, і тільки тоді, коли це потрібно. Але нас ніхто не обмежує в тому, скільки часу йде на одну задачу. От, на рахунок JDOC, якщо сказати згрубшу, то кожен може підійти і запропонувати свій метод, свій, скажімо так, suggestion, як можна прискорити роботу. Зазвичай це автоматизація, ну, скажімо так, воно так прийшло історично із заводу Toyota, що це буде автоматизація. Але кожна людина може приходити і пропонувати, яким чином можна імпрувнути роботу. І це може бути насправді що завгодно. Був такий один випадок, коли прийшли до японців. Ну, ви знаєте, що японці – така нація, яка зараз росте. Тобто, якщо взяти, наприклад, 50 років назад і взяти зараз, то японці трохи підросли, і вони стали вищі. І їм стало незручно, грубо кажучи, сидіти за столами, з тими, за якими сиділи 50 років назад. Вони підійшли до менеджерів і попросили підвищити величину стола, от висоту стола, на, ну, скажімо, 10 сантиметрів. Менеджер подивився на то все, погодився, що да, дійсно треба підвищити, підвищив, скажімо так, багатьом людям висоту стола, і при цьому продуктивність зросла там на 15%. Що таке 15% на великому заводі? Це дуже і дуже хороший показник. Це рахунок того, що ми збільшили там ту висоту стола нещасно. Тобто це можуть бути абсолютно якісь різні suggestions. Це можуть бути suggestions з того, як покращити виробництво. Це можуть бути suggestions з того, як зробити більш комфортним місце знаходження. Може бути абсолютно все, що завгодно. Не факт то, що до вас прислухаються, але то, що ви прийдете і скажете, що так воно має бути, і в принципі далі вже менеджер буде вирішувати, чи так воно має бути, чи не так. Тут воно десь перетинається із ретро. На скрамі.
От і тепер ми рухаємося потихеньку до канбан-борди. Чи є якісь питання на цьому етапі? Ні. Окей. В принципі, як би починалася будуватися канбан-борда? Спочатку в нас є якась кількість задач, які потрібно зробити. Ну, скажімо, в нас є якийсь скоуп, який просто треба зробити, і він лежить кучкою. От так, як в мене зараз показано. Ми такі приходимо, дивимося, ну окей, скоуп є, дошка є, ми все візуалізували, ну щось, коротше, воно нам нічого не допомагає, правда? Ми тоді кажемо, добре, давайте ми додамо якихось статусів. Додали статусів таких, як типу, що треба зробити, зараз в процесі роботи, і все вже, кльово, зробили. Ми вже готові там мерджити, там деплоїти на продакшн, що завгодно. Супер. Все одно якось легше не дуже стало. Трохи легше вже, звісно, тому що ми вже бачимо, що із 6 тасок там 2 вже зроблено, 2 в процесі, 2 ще щось робиться. Але що там, коротше, робиться всередині, Бог його знає. Може там комусь треба допомога, може не треба, може там все хорошо вже. От, і додалися процеси. От, процеси – це, власне, от, development, testing, acceptance і done. Відповідно, оці штуковини – to do in progress і done – in progress, а саме in progress і done, можуть бути додані в будь-який із цих от процесів. Тобто analyze може бути в in progress done, development може бути в in progress done, testing, acceptance теж може бути в in progress і done. Єдині дві колонки, які можуть, не можуть бути в in progress і done, це to do, власне кажучи, і то, що вже зроблено, done. Оці от колонки, які тут є, їх можна вибирати для себе під свій проєкт. Якщо вам не потрібен аналіз, тому що вам всі вимоги дає клієнт, ну окей, наша вам та колонка, ви її просто берете і викидаєте, і все. Чим менше колонок, тим лучше. Тут такий от маленький принцип, який говорить, чим менше у вас є всякої ерунди, тим лучше. От, ми беремо і додаємо ще work in progress ліміти. Work in progress ліміти – це скільки максимально задач може бути в одній колонці. Тобто, якщо в мене тут поставлено максимальна кількість задач 2, то це значить, що на етапі аналізу в мене тут може бути аж цілих 2 таски. Більше не може бути. Тут так само 3, тут, власне, 4, і в acceptance також 2. З work in progress лімітами зрозуміло, що це таке чи ні? Так. Окей. Дивіться, work in progress ліміти потрібні для того, щоб ми не чекали, коли ми зафейлимо великий спринт. Він потрібен для того, щоб ми виявили проблему, якщо вона така буде, як можна швидше. Наприклад. Добре, я тут покажу. Наприклад, у нас тут є work in progress ліміт, який говорить, що тут має бути там 4, так? Ми дивимося, окей, 4 в нас є. І, власне, тут вже 4 таски. А девелопери кажуть, що вони вже ще одну готові віддати на тестування. У нас в цій колонці вже 4 таски. Ми не можемо сюди взяти ще одну, п'яту. Девелопери, в свою чергу, кажуть, що все, все нормально, вже можна, я би вже віддав, насправді. Що це значить? Це значить, що ми знайшли якусь проблему. Проблема в тестингу. Всі 4 таски в нас лежать тут. Ні одна таска не пройшла далі. Це значить, що нам треба як можна швидше вирішити проблему з тими задачами, які знаходяться в цій колонці. В цій от конкретній колонці, в якій є проблема. Якщо це проблема з тестингом, то вона з тестингом. Якщо з девелопментом, то з девелопментом. Що це значить? Це значить, що вся команда тестувальників, яка є, не хватає собі по одній тасці, а бере якомога більше людей одну і ту саму таску. Вона концентрується на тому, щоб таску оцю от пересунути звідси в наступну колонку. Тобто задача команди в канбані не зробити свою роботу, скажімо так, не виконати свій девелопмент, свій тестинг, свій acceptance і так далі, а як можна швидше оцю от тасочку перетягнути в колонку дану. Тут, власне, буде командна робота, тому що ми хапаємо таску і як можна швидше проводимо її по всіх абсолютно стейджам, щоб вона як можна швидше досягла колоночки дан. Як тільки вона в дан, все, вона вдома, ми раді.
Відповідно, оці от VIP-ліміти нам потрібні для того, щоб ми вчасно побачили, де є проблема. Якщо проблема у тестувальників, то може там щось не так, я не знаю, може вони щось там не розуміють. Може їм треба там якогось аналітика, щоб він їм щось тут пояснив. Тому аналітик кидає свою роботу, йде до них і починає їм пояснювати. Якщо проблема з якимось тестингом, там, я не знаю, якісь дуже складні кверки, треба SQL-кверки треба для тестування, то береться один якийсь девелопер, йде до них і теж допомагає їм цю всю штуку робити. Тобто, якщо беремо Kanban, то як можна швидше перетягнути далі. Якщо в нас проблема в девелопменті, от в цій колоночці, то це значить, що тестувальники, навіть якщо в них там є якась робота, але у нас тут уже, скажімо так, три тасочки є, і четверта хоче сюди впасти, тестувальники йдуть сюди і допомагають девелоперам. Як вони можуть допомогти? Вони можуть представити реквайрменти в тому вигляді, в якому буде найбільш, скажімо так, прийнятно для девелопера, для його імплементації. Можуть акуратно допомогти йому з юніт-тестами, можуть допомогти потестити на його машині. Тобто ми робимо все, щоб таска перейшла як можна швидше з одної стадії в другу стадію і так далі. Тут не треба придумувати якісь там штуки, що тестувальник приходить і починає девелопити, це його, не його справа насправді, але то, чим можемо допомогти, допомагаємо, якщо в нас тут більше, ніж work in progress limit. Тому що це проблема. Це значить, що ми працюємо в холосту. Тому що насправді нам платять за те, щоб оця таска перейшла сюди. Якщо таска сюди не перейшла, то ми працюємо в холосту і, власне, ніякого value для бізнеса не приноситься. Ніякого value для нашого клієнта немає. Окей? Так, і тепер дивіться. На рахунок sustaining проєктів. Повертаємося до sustaining проєктів. Sustaining проекти це такі проекти, які вже, власне кажучи, мають продукт, і продукт лежить десь на продакшені. І ним користуються ендюзери. І воно, звісно, було б кльово, але ендюзери беруть і знаходять якісь критичні дефекти. Або якийсь критичний функціонал, який повинен бути зафіксаний. Ну, що завгодно. Приходить клієнт і каже, що ну, кидаємо все і робимо цю таску. У вас таке бувало чи не бувало? Чи ви, може, не на sustaining проектах? О, буває. Да, Так. буває иногда. Що? Бывает иногда. Окей. Що це значить? Такі таски називаються червоні. Бачите, ми додали сюди стрімлайни. Це звичайний флоу, тобто ми беремо, тут ми працюємо у work in progress лімітах. Бачите, у нас тут є якісь work in progress ліміти, тут може бути 2, там може бути 3, 4 і так далі. Що стається, коли приходить така таска, яка говорить, кидаємо все і робимо з нею. Бігом того, що там, я не знаю, вийшов новий OpenSSL протокол, і треба його срочно імплементувати. Це значить, що вся команда хватає цю таску одночасно, вся команда. Ніхто не працює над верхнім куском, всі працюють над цією конкретною таскою. Хватає таску і починає як можна швидше перетягувати з одної колонки в другу. Повністю вся команда в усьому складі. Це дуже дорого. Реально, це дуже дорого для клієнта мати отакі от червоні таски. І це великий челендж для менеджера, щоб пояснити клієнту, що таку штуку не можна робити весь час. Тому що, да, воно виходить дуже швидко, тому що вся команда працює над одною нещасною таскою, вона тут просто самольотом сюди приходить. Але дуже дорого. Таких тасок буває там, я не знаю, одна-дві на місяць, не більше. Всі інші то хотєлки, і вони мають бути пріоритизовані і мають бути от уто. В верхньому кусочку. Червона таска значить, що вся команда витрачає 100% свого часу, щоб працювати над цією таскою і її сюди перетягнути. Відповідно, не може тестувальник на етапі девелопменту витрачати 100% часу на цю таску, і щоб це було там суперефективно з точки зору тестування, правильно? І так само девелопер не буде суперефективно використовувати свої 100% часу, якщо він вже на етапі тестування. Ця таска. Але принцип роботи з червоними тасками говорить, що вся команда якомога швидше її перетягує звідси сюди. От. Тому тут є такі штуки, які називаються Work in Progress Limit, про які я раніше не казав, на to-do колонку. Бачите, тут є така сімерочка. От. Це такий теж челендж, тому що ну, як звикли працювати більшість клієнтів, ну скажімо так, з тими, з якими я працював. Їм треба все. І на вчора. І бажано безплатно.
І, коротше, у нас такий скоп здоровенний, виходить. Команда приходить, дивиться на цей скоп. Ну, звісно, вона може брати будь-яку таску з ось цих от тасочок, що у нас тут є в тудушці, правильно? От бери любу, яку хочеш. Ну там скоп там у нас взагалі в пол убирається, девелопер приходить, бере якусь таску, починає над нею працювати, йому говорить, почекай, ну це ж, коротше, не пріоритизовано, що ж ти взяв цю, там треба було брати якусь другу. Тому встановлюється work in progress limit на колоночку to do. Це значить, що тут може бути максимально 7 задач. Це дуже такий трікий момент, тому що треба спочатку це пояснити клієнту, що це воно працює, а воно працює. І тоді він розуміє, що в нього є топ-7 якихось задач, які йому треба зробити. І він їх тільки їх сюди, скажімо так, поміщає. Відповідно, пам'ятаєте, там був такий будиночок, і я показував, що ми робимо тільки те, що треба. Так оце от, ми робимо тільки те, що треба, забезпечується оцією колоночкою to do і work in progress лімітом на неї. Можна вопрос один? То есть фактически вот эти вот 7 тасков, которые уходят на development, изначально думает аналитик, думает менеджер и закидывает сюда, а все остальное низкоприоритетно отсеивает, правильно? Ну, тут зависит от того, какой у нас процесс. На самом деле, на этой доске показан процесс, когда у нас клиент кидает какие-то задачи, а аналитик вот у нас их анализирует. Если у нас нет вот этого вот кусочка, то вот эта вот тудушка – это как раз действительно аналитик. Аналитик всегда бросает топ-7 по приоритету. У него как бы нет больше возможностей кинуть, потому что тут work in progress лимит 7 стоит. Если команда говорит, что она может работать, если тут 10 задач, окей, эту штуку можно ревьюнуть, как я тут показывал, было 3, мы вычеркнули, поставили 4, потому что тестировщики справляются. Или тут было 3, мы вычеркнули, поставили 5, потому что девелопмент тоже справляется. Если команда окей с тем, чтобы тут было не 7, а 10, но в любом случае это work in progress limit. Тут будет топ какое-то число задач, тут не будет весь скоп висеть. Все, я понял. То есть получается, вот эти два этапа, это идет еще на, ну вот я как разработчик, как девелопер, да, то есть фактически моя третья колонка. И вот мне или моей команде там капает три этих таска, правильно? Они уже не услышал вопрос. Но я как разработчик, как девелопер, фактически концентрируюсь только на третьей колонке. И все три таска, которые сюда нам падают, фактически это уже отсеянные таски, которые распределяются, правильно? На самом деле, вот если мы берем Kanban, то девелопер идет сюда, смотрит на, ну, скажем так, если есть анализ, то он идет в эту колонку, в предыдущую колонку всегда идет, смотрит на то, что готово, и говорит, мне эта штука нравится, и берет и начинает над ней работать. Ага. То есть, если вот у нас есть 7, и какое-то количество готовых есть, он берет любую из 7. Какая ему нравится на данном моменте, он ее взял и говорит, окей, я с ней буду работать, и ушел с ней работать. Пришел еще один девелопер, взял еще одну задачу, пришел еще один девелопер, взял еще одну задачу. Если в команде 4 дева, у нас уже 3 задачи в этой колонке есть, четвертый не может сюда прийти и взять какую-то задачу, потому что у нас work in progress limit 3. Он говорит, окей, я должен кому-то помочь, и идет кому-то из этих троих и помогает. Понятно, спасибо. А получается, у нас еще есть колонка backlog, которая идет до туду, так? Колонка backlog, которая идет до туду, она в принципе есть, но она не показывается на борде. Потому что она не несет никакого, ну скажем так, value. У нас есть какой-то backlog, там, я не знаю, 100-500 айтемов в нем есть. Хорошо. Нам нужно работать только с тем, что нужно вот прямо сейчас. Поэтому у нас есть вот этот вот борда. И вспомните, как можно меньше колонок. Если у вас колонка анализ не нужна, потому что у вас вот BA там сразу сюда кидает, то отлично, вы ее выбрасываете. Если у вас там, я не знаю, нету мануал тестирования, все покрывается юнит-тестами и все, то мы выбрасываем колонку тестинга, ничего страшного. Если у нас нету процесса acceptance, мы выбрасываем этот кусок. Как можно меньше колонок,
те, которые действительно приносят какой-то value, тем лучше. Окей, что, идем далее по, скажем так, разнице между канбаном и скрамом? Є ще якісь питання до попереднього чи ні? Дивіться, найпростіше так різниця, які є, це кількість правил і принципів. Якщо беремо канбан, то там є аж цілих три правила. Перше правило, яке говорить, що треба все візуалізувати. Друге правило, яке говорить, то, що у нас мають бути work in progress ліміти. До речі, цим правилом, то, що мають бути work in progress ліміти, досить часто нехтують, і потім кажуть, що канбан у них не працює. Звісно, він не буде працювати, тому що повинні вони бути, ці work in progress ліміти. Це дає вам можливість, як можна раніше, побачити проблему і почати її вирішувати. І третє правило – це зменшення lead time. Якщо ми говоримо про Scrum, то там є 7 принципів Scrum. Там є ще, звичайно, Scrum Guide. Ну, але якщо його почитати, то він там схлопується десь плюс-мінус до 7 принципів. До речі, він недавно був оновлений в кращу сторону. От, на рахунок мітингів. Якщо пам'ятаєте, в скрамі в нас є обов'язкові мітинги. Якщо ми говоримо про канбан, то мітинг використовується як такий допоміжний захід. Якщо вам треба хтось, ви берете того когось, йдете з ним на мітинг. У вас може не бути дейвіків, у вас може не бути якихось демо, може не бути будь-яких мітингів. Скажімо, якщо вам цей мітинг не потрібен, ви його, у вас його нема. На рахунок естімейшену. Як я вже розказував, ви приходите, берете задачу і починаєте її робити. Витрачаєте рівно стільки часу, скільки витрачаєте на цю задачу. Тобто естімейшену як такого, з точки зору девелопера, з точки зору QC, в канбані нема. Ну, звичайно, девелопера, звичайно, QC. Його в канбані немає. Тому тепер ви ще раз можете згадати ту ТЛЦ, ось оце, де я там показував. І зрозуміти, що воно таке. Що естімейшена немає, по великому рахунку, ніхто не знає, що коли буде зроблено, і всі працюють десь. От. Час для спринта. Тобто ми говоримо про ітерацію, якщо ми говоримо про канбан, якщо ми говоримо про скрам, то в скрамі в нас є від 2 до 4 тижнів оптимальний час для ітерації. Якщо ми говоримо про канбан, то такого якогось часу для ітерації немає, тому що такий він, бачите, він потік. Там може бути час на те, що там раз в 6 тижнів ми випускаємо якийсь там реліз. Може бути таке, що ми випускаємо реліз, тому що у нас з'явилася якась червона таска, нам треба її вже випустити, може цей реліз. Тобто такого часу, що у нас буде ця ітерація стільки, то інша ітерація, якийсь там інший період часу, він тут не обов'язковий. Може бути так, але не обов'язковий. І контроль процесу. Тобто, якщо ми говоримо про контроль процесу, то в скрамі його можна зробити. І я знаю, що деякі менеджери роблять його за рахунок дейлі. До речі, я недавно мав розмову із людиною, яка дуже добре знає, що таке скрамі, мене вчила, що це таке. І вона казала, що дейлі – це не метод контролю. І ті, хто використовують дейлі як метод контролю, то вони якось трошки не знають, що таке скрам. Ну, але, скажімо чесно, він зараз так і використовується. У всякому разі, на тих проєктах, де я працював, це використовувався дейлі як метод такого контролю, хто там що робив, чи робив він те, що треба, і, типа, що ж так довго. Тепер на рахунок того, що в нас стається інколи, коли ми використовуємо не ту методологію, яка би підійшла. Я не кажу, що Scrum погана методологія. Scrum дуже хороша методологія. І вона дуже проста для того, щоб її зрозуміти, але дуже важко її імплементувати так, щоб нічого не поламати. Якщо це в когось вдається, то це просто супер. Це кльова методологія. Але якщо там трошечки щось пішло не так, то в нас будуть такі от ситуації, коли у нас є девелопмент, девелопмент закінчився, власне, вчасно, тому що у нас тут має бути кінець спринта, а тестувальники не встигли закінчити, тому що вони починають працювати, бачите, здалеку від девелопменту.
Власне, цей от delay і послугував тим, що ми не встигли закінчити. Так, на рахунок цього, чи, до речі, це така цікава статистика, я завжди запитую у людей, коли проводжу такий тренінг, чи як він називається, проводжу цей мітинг, чи була у вас така ситуація колись на проєкті? Ну, дуже часто. І у вас sustaining проєкт, так? А, ні, то був не sustaining, то був стартап-проєкт. Який? Ну, тобто ми з нуля починали писати аплікуху. Ні, ну перші спринти, вони по ідеї повинні фейритися, якщо з нуля писати, тому що ми не знаємо, що там, там буде. Там і всередині було таке. Да. І, ну, майже до кінця було. Отака печалька. От я знаю, що працював колись в команді, коли були і спринти, і скрам, то чесно, ну навіть якщо все зробили, що могли, але спринт зафейлився, таке якось настрій не дуже. Ну так, але там були спринти по 2 тижні, мені здається, це було маловато. А, тобто просто underestimate був? Та, ну власне, таке може статися, і ну таке життя, таке стається. Команда на щось підписалася, вона витрачала свої ефорти. Я колись рахував, там виходить більше, ніж цілий день мітингів, якщо йти по скраму. Витрачала свої ефорти на мітинги, і ну, така єрунда случилася. Понятно, що команда буде якось трохи демотивована. Але зараз виглядає так, що скрам такий кльовий, і там, коротше, можна робити що завгодно. Але в нього є таких от 2 вікнеса, які просто... Реально говорять про те, що він в чистому вигляді не підходить для українців, не підходить для, скажімо, для нашої національності, власне, для нашої ментальності. От, якщо говорити про сильні сторони, то ну, окей, в нас немає якихось там мітингів додаткових, ми можемо за рахунок цього економити час. Тут є всього нещасних 3 правила, яких можна дуже просто запам'ятати. До речі, от, як експеримент, ви пам'ятаєте 3 правила для канбана? Все візуалізувати, ліміти і ще щось третє. Ну дивіться, 66% покрито. І зменшити lead time. Це зменшити час для того, щоб пропустити цю задачу. Від туду, да. От. На рахунок того, що це self-regulated system, ну, насправді Scrum такий самий self-regulated, такий Kanban. Якщо ви не, ну, якщо менеджер не вміє регулювати систему, яка дає цю можливість, то він не буде вміти це робити ні там, давайте так скажемо. Ну, але це його сильна сторона в порівнянні з якимись жорсткими такими методологіями, як Waterfall, як XP, там, так далі. І дуже короткий time to market. Тобто, якщо у нас випадає якась червона таска, її треба зробити вже, то Kanban це якби... Єдина поки що методологія з тих, що я знаю, яка дає найменший time to market, щоб ця задача зайшла, вона зроблена. От. І відповідно негативні сторони або слабкі його сторони в тому, що це не для лінивих. Тому що ну, ви ж бачили, що ми беремо і витрачаємо стільки часу, скільки нам треба. Що значить стільки часу, скільки нам треба? Це включаючи каву чи це не включаючи каву? От такі якісь штуки. А якщо мені ніхто не говорить, що там треба працювати повільні, ну швидше, то можливо можна працювати взагалі дуже повільно. Тобто, якщо ми говоримо про лінивих людей і про канбан, то вони от взагалі ніяк. І наступний кусочок – це будь-який контроль бере і просто вбиває всі головні переваги канбану. Якщо ми вводимо тільки якісь мітинги, воно зразу бере нас і прибиває цього, то, що ми економимо час. Вбиває цих всього 3 правила. Тому що раніше було 3 правила, приходять мітинги, кажуть, ну окей, більше, ніж 3 правила, тепер вже буде більше. От. Якщо ми беремо, вводимо якісь там додаткові трекінги, якісь метрики і так далі, ну, то людина починає працювати не для того, щоб пропустити як можна швидше задачу від стадії to do до стадії done, а починає працювати на метрики. І це якби взагалі не те, що треба. Тобто ми беремо, вводимо якийсь контроль, тому що, ну, скажімо, ми не можемо без контролю. Нам дуже треба, щоб був контроль. І при цьому у нас канбан перестає бути канбаном і втрачає свої сильні сторони.
Тому тоді, коли вводяться такі засоби контролю, треба розуміти, що це завжди жертва з точки зору продуктивності. От. Тепер на рахунок agile методології на проєктах підтримки. Тобто ми використовуємо Scrum, XP, RAP, Kanban. Але Kanban, ну, він якось не дуже використовується по великому то рахунку. Якщо я правильно пам'ятаю, то в нас зараз в Софтсерві є аж один тренер по канбану. Його звати Рома Резніков, і більше нікого. От, якщо ми говоримо про Scrum, то там дуже багато людей. Тобто це не питання того, що там хороша методологія чи не хороша методологія, тому що Scrum теж дуже кльова методологія. Це питання в тому, наскільки він популярний при виборі. Коли постає вибір, що ми будемо використовувати, ну так стається. От. І чому використовувати? Чому я би рекомендував особисто використовувати Kanban на проєктах підтримки? По-перше, тому що це дуже довгі проєкти. Це довгі проєкти, такі от вони є, там вже продукт на продакшені, він там щось працює, той продукт. У нас люди там на цьому проєкті вже 3 роки, і ще там будуть там років 5, тому що є там всякі всі підстави вважати, що цей проєкт буде продовжуватися і продовжуватися. Тому що в нас не зафрізані пріоритети. Ну, відповідно, в нас є якийсь продукт, який вже на. Які вже використовують ендюзери, і ендюзери дають свій фідбек. Вони кажуть, ну нам треба щось там друге. Відповідно, роадмапа, вона, звісно, десь є, ну як вона там буде використовуватися, та роадмапа? Як вона буде, чи буде той девелопмент іти по тій роадмапі? Ну, з мого досвіду не буде воно йти по роадмапі. Повністю у всякому разі, плюс-мінус, там, я не знаю, максимум 40% з родмапи буде вигреблено. Все, інших 60 взяті, ну, скажімо, звідкись. Пріоритети в нас не зафрізані, і вони будуть змінюватися, можливо, кожен день, можливо, 2 рази в день. І треба просто давати можливість змінювати ці пріоритети без того, щоб команда в нас овертаймила. Ну і відповідно, оскільки в нас пріоритети міняються, вони не є зафрізані навіть на 2 тижні, то Scrum дуже важко там імплементувати, в зв'язку з тим, що команда там підписується на якийсь скоп роботи. Команда подивилася на скоп роботи і каже, окей, ми цю штуку зробимо за 2 тижні. У нас є velocity команди, ми все поміряли, ми кльові, ми зробимо. Пріоритети в нас не зафрізані. Прийшли якісь чинджі, якісь там куски викинули з спринта, якісь куски закинули в спринт. І відповідно в нас буде картина тоді, коли ну, спринт якось закінчується не так, як треба. І це не залежить від команди насправді. Тому для таких от довгих проєктів, там, де міняються пріоритети, там, де в зв'язку з тим, що міняються пріоритети, в нас є овертайм. Ну, він завжди є. Якщо міняються пріоритети, ми використовуємо не ту методологію, яка підходить. Там, де ми не знаємо, які там, як у нас відбувається цей же development, який у нас general picture of progress, тобто скільки в нас там вже зроблено, скільки в нас не зроблено. Для того, щоб показати, скільки в нас зроблено і що над чим працює, то я би рекомендував чесно використовувати Kanban. Але для цього треба поміняти свої думки, поміняти свій спосіб мислення. От. І колись давно я знайшов таку кльову картинку. Я довго думав, хто може використовувати і користуватися канбаном в чистому вигляді. І поки що з груп, що можу сказати, що це можуть дві категорії людей можуть це робити. Перша категорія людей це японці, тому що вони вже знають правила і вони завжди виконують правила. І друга категорія людей це оці от кльові чуваки в костюмах. Тому що більше я не знаю людей, які могли би це робити. Тепер на рахунок цієї ж Japanese mentality. Чи є зараз поки що до цього моменту якісь питання? Ні. Немає. Окей. Дивіться, на рахунок цієї ж ментальності японців. Ну, вони трохи, знаєте, такі повернуті.
Якщо в них сказано, що там 15% треба, щоб він там планявся комусь 15%, комусь 30%, якщо ти жінка, то 45%, то вони там, я не знаю, будуть стояти з якимись транспортірами, міряти і тренуватися. І тоді, коли це буде треба зробити під 45 градусів, вони зроблять це під 45 градусів. От. В них є така штуковина, яка говорить, ну, єдина країна, скажімо так, в світі, поки що, з тих, що я знаю, дає офіційний діагноз смерті від перевтоми. Тобто людина працювала, настільки перевтомилася, що організм не витримав і все. От, таке случається. У них так, да, у нас ні. Сказали робити якусь дуже нудну роботу, але її треба робити, вони будуть сядуть і будуть робити ту дуже нудну роботу, тому що вони знають, що в них є правила, а правилам треба що? Слідувати. Якщо мені не хочеться слідувати правилам, то треба все одно. От. Є такий якийсь solution. Це штука, яка десь посередині знаходиться між канбаном і скрамом, яка називається скрамбан. От. Це значить, що ми беремо якісь методи контролю із скрама, ми беремо якісь мітинги із скрама, ми беремо дошку з канбана, VIP-ліміти з канбана, робимо якусь штуку, яка буде працювати чисто для нашої ситуації, для нашої конкретної команди, і починаємо її використовувати. Понятно, що вона не буде працювати з першого разу, і там треба буде щось робити. Ну, але плюс-мінус ми її зможемо настроїти, і вона буде давати хороший результат. Це він знаходиться десь посередині, щось взяв від скрама, щось взяв від канбана і дає хороший результат. От. Тепер на рахунок інформації. Інформації можна взяти, от я тут скинув досить багато якихось лінок. Десь якась лінка навіть веде, от How a Kanban Board Works. Це прикольна така лінка, де можна подивитися, що таке Kanban Board, там буде десь трошки більше години розказувати, як воно працює. І, скажімо, тут досить багато кльових лінок, якщо потрібна буде якась екстра інформація, можете сюди йти, можете мене пінгувати, я розкажу все, що знаю. От, власне, в мене все. Чи є якісь питання? Так, є. Так. Питання перше, technical depth. Ну, ми щось змінюємо, в нас є таска там поміняти щось в бізнес-логіці, потім ще міняємо, потім ще, а потім це все треба переписувати. Як це робити? Це знову в туду, новий тікет попадає, так? Тобто, що значить technical depth? У нас є ця таска, яка топ-7 тасок, які знаходяться в туду. Да. Ми одну з них робимо на фазі девелопменту, виявляється, що там, ну, не просто пофіксити, а треба переписувати. Досить Окей. такий великий кусок коду. Окей, ну треба переписувати. У девелопменті. А чи ні? Час. Ну, а час у нас не трекається. Ми беремо задачу і робимо, і витрачаємо стільки часу, скільки треба. Ну, я маю на увазі робити quick fix у цій, у цій фазі, а потім додавати backlog technical depth, що треба це рефакторити. Так а нащо нам це робити? У нас ніхто в шию не гонить і не каже, що нам треба зробити цю таску там за півтора дні чи за два дні. Угу. Ми витрачаємо на неї стільки часу, скільки треба. Добре, зрозуміло. От. Може з'явитися питання technical depth тоді, коли в нас є отака червона таска. Тоді, коли нам треба як можна швидше виплюнути, грубо кажучи, на продакшн. І, ну, понятно, що ми її будемо писати з костилями. Тоді в цьому питанні в нас з'явиться technical depth. Але такі от червоні таски, як я вже казав, їх можуть бути максимум 2 штуки в місяць. Тому що вони реально дуже дорогі для клієнта. І, ну окей, ми викинули цю задачу в продакшн, воно якось працює, і оскільки воно вже якось працює в продакшені, тепер у нас є час для того, щоб зробити його правильно.
Тобто ми спочатку його робимо, щоб воно працювало, а потім робимо правильно. Ну, таке теж случається. Тоді сюди просто заводиться ще одна додаткова таска, яка говорить, зроби цю задачу правильно, щоб вона працювала. Все. Добре, зрозуміло. Так, ну насправді це питання дуже досить важливе. Ну, перший раз я його чую, коли мені задають на цій презентації. Тому що питання якраз з точки зору, як досягнути якості коду. Як досягнути того, щоб у нас код був такий, як треба, правда? О, так. Ну, бо на саппорті код псується з часом. Так, на саппорті у нас ситуація така, що в нас десь є якийсь старий мануал, який писав, я не знаю, про дідуся Біла Гейтса. І, ну, його більше ніхто не саппортив з того часу, коли він його написав. Ну, таке. І витрачається якийсь час, грубо кажучи, не туди, куди треба. Якщо ми говоримо про цю систему, то вона говорить, що ми беремо і витрачаємо стільки часу, скільки треба, щоб все працювало добре. Але ми не будемо витрачати на всі задачі, які там є в нас в скопі. Ми будемо витрачати стільки часу, скільки нам треба на топ-7 задач. І ми можемо потім сказати, що цих от топ-7 задач, вони будуть кльові. Тому що ми на них витрачали стільки часу, скільки нам це треба було. Треба було якийсь рефакторинг, зробили рефакторинг. Відповідно, що не рефакторинг всієї аплікашки, рефакторинг цього кусочка, який треба для цієї задачі. Так, ще якісь питання? Питань немає. Дякую дуже. Сорі, в мене просто якісь трабли з звуком. Я чую, що ви говорите, не чую, що. Кажу, що... Чути мене? Так, так. Питань немає, дуже дякую. Дуже було цікаво, але питань наразі немає. О, ще одне запитання. Так. Воно не зовсім related. Канбан для нових проєктів. Канбан для нових проєктів. Дивіться, я розкажу таку історію. Мені колись її давно розказував менеджер, топ-менеджер, який в мене був на проєкті. Коротше, ситуація така. У нас є дерево, по великому рахунку. І дерево треба звалити. Правильно? Ну, є така задача – звалити дерево. Я приходжу, в мене там в дворі є якась яблуня, вона мені мішає, я кажу, що ну давайте, мені треба, щоб ви його звалили. У мене може прийти одна бригада людей, яка каже, що окей, у нас є сокира, і ми зараз, ми вміємо працювати з сокирою, ми візьмемо зараз і зрубаємо цю яблуню. Приходить другий якийсь сусід і каже, та на що тобі та сокира, диви, в мене є пилка. Пилкою теж ми можемо взяти таку і спиляти ту яблуню. Приходить якийсь третій сусід і каже, що та господі, та там та яблуня, не знаю, півтора року росла, вона маленька, все візьми кувалду, сам бахне, вона зламається і впаде. Все. Ну, по великому рахунку, мені, як замовнику послуги того, що мені треба звалити яблуню, мені по барабану, як вони будуть робити, правда? Чи вони це візьмуть, там її зрубають, чи вони її спиляють, чи вони її молотком просто побахкають і вона там впаде. Ну, точно так само з методологіями. Якщо команда вміє працювати із сокирою, то вона і велике дерево зрубає, і маленьке дерево зрубає тою сокирою, і навіть якщо воно там буде все покручено, воно теж зрубає тою сокирою, бо вони вміють нею працювати. Так само з пилкою і так само з тим молотком. Проблема в тому, щоб взяти команду, яка вміє з цим працювати, взяти менеджера, який вміє працювати з тою чи іншою методологією, і поставити її на той чи інший проєкт. Ну, наприклад, якщо менеджер вміє працювати з канбаном, для нових проєктів я не бачу реально ніякої проблеми для того, щоб працювати для нових проєктів. Це буде великий челендж, це буде багато менеджерської роботи і нетривіальної роботи, тому що там треба буде робити розрахунки за методом Six Sigma, треба буде робити апроксимацію там декількома способами, знаходити ті ж трендові лінії, знаходити там границі достовірності. Такий хімарой, який треба просто буде робити. І якщо менеджер вміє це робити, то це не проблема.
Відповідно, якщо менеджер ніколи не працював з трендами, ніколи не працював з тими Six Sigma, з Ліном і так далі, ну, навірно, це не найкраща ідея давати йому канбан. Але разом з тим цей самий менеджер дуже кльово розбирається в скрамі. Окей, йому, навірно, треба дати скрам і команду скраму. Тобто, метод канбан, методологія скрам чи фреймворк скрам, як вони кажуть, фреймворк скрам це інструмент, яким ми досягаємо цілі. Ми переводимо той скоп, що є в нас в туду, в стадію done. В будь-якій методології є отака оціль. Взяти те, що треба зробити, і зробити його. Ну, тобто нові проекти теж можна зробити канбаном. Можна. Буде тяжче, але зробити можна. Це презентажка, яку я колись робив, ну, колись недавно робив для менеджерів, теж по канбану, вона трошки відрізняється від того, що я презентував сьогодні вам. Є отакі от кльові метрики, які менеджер може збирати. Тут VIP-ліміти, тут average lead time, тут average throughput. От, тут є якийсь отакий от найпростіший спосіб, як можна передбачити, скільки скопу буде заделіверено, скільки, через який час там воно буде готово. Ну, але ви бачите, що це не просто підійти до команди і спитати, скільки ви візьмете, правда? Так. Тут треба дивитися, будуть історичні дані. Ми збираємо з історичних даних, працюємо з статистикою, знаходимо якісь тренди, беремо на себе ризик. Це теж досить важливий варіант, що беремо на себе ризик, тому що команда працює так, як може. Ну, тобто це більш складно, ніж звичайний бюрндаун, так? Це залежить від майндсету, я б сказав. Добре, зрозумів. Ну, я не можу сказати, що воно там складніше чи простіше від бюрндауну. По великому рахунку, бюрндаун вниз, це по великому рахунку бюрнап. Ну, перевернули його. Тобто, ну, чесно, тут більше залежить від майндсету і від того, що людям більше подобається. Тому що люди, вони ж різні, і це нормально, що вони різні. От, бачите, я ж казав, що мені подобається цей ж канбан, і я буду вас хантити всіх, хто канбана. Добре, зрозуміло. Дякую.